Ми без нього не можемо жити, це наше життя, волейбол, це не тільки волейбол, це ми дуже давно всі друг друга знаємо. Десь колись пересікалися, що по молодості грали в професійних командах. І ми просто зустрічаємося раді того, щоб поспілкуватися, зустрітися, обнятися, поцілуватися. Хлопці, дівчата, ну просто супер. Емоції зашкалюють.